Цього тижня у всіх медзакладах області першого рівня запрацює телемедицина. Аби якісно надавати послугу жителям Кіровоградщини, для амбулаторій придбають ще 123 комплекти спеціального обладнання. 11 уже функціонують. Відтак, первинка загалом матиме 134 комплекти сучасної медтехніки. Під час початкового етапу працювали 11 комплектів в 11 амбулаторії. Протягом цього періоду відбувалась процедура закупівель телемедичного обладнання для всіх сільських лікарських амбулаторій Кіровоградської області. Ця процедура вже на етапі завершення. З минулого тижня розпочалась поставка телемедичного обладнання по територіях. І з 10.07 починає працювати системно послуга телемедицини на всій території Кіровоградської області. Наталка Маринець, Олександр Коростовський, телевізійні новини СІБІН.